На відкриту першість обласного центру фізичного виховання учнівської молоді приїздять спортсмени з усіх районів і міст. Бо це, каже тренер Городоцької дитячо-юнацької спортивної школи, можливість потренуватися в залі в холодний період. А легкоатлети з районів такого шансу позбавлені. Це проблема легкої атлетики. Дитина повинна рухатись максимально. В дитини пасивного відпочинку не повинно бути. Повинен бути активний відпочинок. Вихованці обласного центру фізвиховання учнівської молоді і взимку мають можливість належно тренуватися і підвищувати майстерність. Як от Влад Слещук, юнак першим фінішував на 60-метрівці. На 60 метрів перше місце. Так, я впевнений, почуваюся на цих змаганнях. І Ельвіра Красничуп у числі переможців. Дівчина не вперше перемагає на спринтерських дистанціях. А сьогодні на 200-метрівці спортсменка покращила свій результат. Маємо 32 з чимось на цілу секунду. Секунда для спринтера, каже головний суддя першості Микола Балицький, тижні тренувань. 9-річна Катерина Крушинська це знає. Спортсменка сьогодні покращила свій результат у бігу на 60 та 200 метрів. Я багато тренувалась. 9-річна спортсменка сьогодні пробігла 60 метрів за 8,82 секунди, а 200 метрів – за 34,85 секунди. Це дуже хороший результат, тому що в цьому віці завдяки ще навіть юнацькі розряди діти не виконують. Третій юнацький – це максимум, і то самі такі талановитіші. Катерині не вистачило 1/10 до виконання третього дорослого розряду. І в тернопільського тренера Євгена Кармелюка, майстра спорту зі стрибків у висоту, є талановитий вихованець. 12-річний Матвій Чауш має найкращий результат в Україні серед однолітків. Хлопчик 2006 року народження. Його кращий результат – 1,65 м. Це на 15 сантиметрів вищої голови. Та тренери застерігають, в такому юному віці слід звертати увагу на загальний фізичний розвиток дітей, а не ганятися за результатами, каже Микола Балицький. Не слід гнатися в такому віці за секундами в тренувальному процесі. У кожній дисципліні та всіх вікових групах суддівська колегія визначала і нагороджувала кращих. А решта отримали мотивацію тренуватися та покращувати майстерність. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.